У перший день серпня престольне свято відзначають у храмі Серафима Саровського, що у Геніївці. Навколо святині буяють квіти, розкинулися ошатно ялини і радує очі та серце особливої краси дзвіниця. Серед вірян, які зібралися на спільну молитву у день престольного свята, є і меценат, володар багатьох титулів та відзнак Галина Підопригора. Вона допомогла відбудувати та прикрасити багато церков, але храм Серафима Саровського для неї особливий. Може, тому вона говорить про нього із сльозами на очах. Це храм у її рідній Геніївці. Тут вона народилася, тут ще в дитинстві твердо вирішила стати успішною, щоб допомагати людям. У храм Серафима Саровського Галина Підопригора вклала усю свою душу та любов. Ну, все, що є тут, що ви бачили, це зробила я, але це не я. Це Господь Бог зробив все. Я здесь как бы вседержительница, я исполнительница. Что мне оттуда говорят, то я и делаю. Хрестний хід навколо церкви, освячення води, проповідь. Престольне свято для жителів Геніївки та гостей – це не тільки святкове богослужіння у храмі Серафима Саровського. Це ще й нагода відчути турботу і любов. Адже Бог вчить нас любові, милосердю, щедрості. І Галина Підопригора намагається не відступати від заповідей Всевишнього. У день престольного свята в рідній Геніївці меценат влаштувала для прихожан святкову трапезу і кожному вручила солодкий подарунок. Жителі Геніївки свою землячку, знаного мецената і бізнес-леді, дуже люблять і поважають. Кажуть, вона завжди рада допомогти. Галина Іванівна вже близько 25 років, як займається меценатством саме на території села Геніївки. Все починалося з свята День села, коли зібрались люди і вирішили святкувати, що вони є самоідентичні, що вони саме з Геніївки. Потім вже почалось відродження храму, який вона відбудувала. І традиційно тепер ми святкуємо свята. Була встановлена дзвіниця, це все заслуга її. Також вона допомагає не тільки у святкові дні, допомагає простим людям, допомагає нам і в розбудові села. Через Серафима Саровського Бог відкрив християнам істину, якою священники поділилися з прихожанами на святковій літургії. Треба накопичувати не матеріальні блага, а віру в Бога, в Дух Святий. Адже найбільша благодать – мати у душі та серці духовні багатства. А ми якраз в храм Божий приходимо, щоб стяжати благодать Святого Духа. І об этом і говорив святой преподобний Серафим Саровський, що цель християнської жизни – це стяжання Святого Духа. Стяжай мир в себе, і вокруг тебе тисячі спасуться. Я хочу всех поздравить с великим праздником, пожелать всем большого счастья, здоровья, здоровья и Божьей благодати. Пусть Господь Бог хранит всех, чтобы было мирное небо, чтобы никогда матери не теряли своих детей, сыновей. И я хочу, чтобы был мир и дружба